Сонце, повітря і вода – найкращий відпочинок влітку. Закарпатці віддають перевагу облаштованим зонам відпочинку, басейнам. Проте популярністю користуються природні водойми, річки, озера, на які багатий наш край. А дбають про безпеку під час купання далеко не всі. Там, де є чиста вода, там, де є пісок, там, де тепло, саме головне. Ну, щоб було красиво. Я не плаваю дуже далеко, я плаваю біля берега зачастую. Тато і мама завжди за нами дивляться, ну і ніхто не пливе далеко. І засоби безпеки теж використовуємо. Круги, всякі там, багато різних речей. Я рибалку люблю. В першу чергу, звичайно, на облаштовані. Чому? Ну, в мене діти, мені зручніше там, де трошки є якийсь благоустрій, безпечний спуск, не поранити, щоб ноги. З безпеки, ну, я намагаюся не сильно там скакати в воду, особливо, якщо я не впевнена в глибині цієї водойми. Ну, але я більше люблю подивитись на воду і полежати біля неї, ніж купатися. Купатися їжу і на озера соляні, їжу у термальні басейни, ходжу на Уж. Але в Невицьке і туди вище за течією. На жаль, люди, бачите, я колись виріс на Тисі. Тиса в той час була дуже така коварна ріка. І люди не дивляться, не дбають про своє. Ну, це не тільки зі здоров'ям пов'язано, а взагалі. Так що люди в нас дуже безпечні, на жаль. І зато стільки багато не вчать ні дітей, ні якось дуже до того ставляться легковажно. Купальний сезон хоч і стартував, проте не всюди в країні карантин. Рятувальники кажуть, в Закарпатті дуже мало обстежених зон відпочинку. Наразі вкрай лише 5 заявок на обстеження водойм. Ужгородський район Оріховиця-Шамбала, це Берівський район Дейда, це Хуський район, Селямські купальні, Тячівський район, Едем і Велика купальня, Джерельне озеро. Як водолазна рятувальна служба їх обстежує, даємо дозволи, обстежуємо дно акваторії, попереджаємо, якщо є якісь небезпечні предмети, ми їх обов'язково дістаємо з-під води, банки, стекло, в общем, чистимо акваторію дна пляжу. Рятувальники кажуть, люди здебільшого гинуть саме біля необлаштованих, навіть не санкціонованих місць відпочинку. Так, 3 потопельники за перший тиждень липня. Вчора чоловік утонув у Тячівський район, далі 4-го числа теж було Дубровки. Зрослий, здоровий мужчина, чоловік загинув на воді, вроді й вода невелика. Можна сказати, що можна перепригнути цей канальчик, річка стара, 3 метри шириною. Ну, теж прикрий випадок був, це дитина, ходили на рибалку, десь упав течія велика, річка Тересова, село Дубове, загинула дитина, на жаль. А з початку 2020-го 17 смертей на воді, така статистика по Закарпаттю, і це при тому, що погода для купання була несприятлива, часто дощило, та у зв'язку з коронавірусом відпочивальників було набагато менше. Для порівняння, за аналогічний період минулого року 14 загиблих, за 2019 рік цілий 29. Аби не втрапити в халепу під час відпочинку на воді, рятувальники радять перш за все обирати безпечне місце. Щоб не було близько, щоб не було місця для купання, не вибирати близько біля гідроспоруд, тому що є опасно, є на цьому і арматура може сторчати, якщо біля мостів, біля дамб, біля електростанцій, що в нас є пару таких от по цьому. По області. Вибирати безпечне місце, щоб була спокійна вода, щоб не було великої течії, щоб не було корях, предметів, похилий рівний берег. Якщо стало зле у воді, ногу звела судома, треба голосно, без сорому кликати на допомогу, адже згідно зі статистикою, люди в алкогольному сп'янінні найрідше кличуть їм допомогти. І ні в якому разі, кажуть рятувальники, не можна панікувати.